На ціпку у Буді мертвого собаку знайшли сьогодні на пустирі захисники тварин у Хмельницькому. Поруч у мішку ще один труп. За 2 метри – мертвий пес породи Алабай. Волонтерка зоозахисної громадської організації Ольга Василевська запевняє, тварини не схожі на безпритульних. Це животні не вуличні, не дикі. Этих животных кто-то ищет. То есть это явное убийство, это явная порча чужого имущества. Ко всему остальному это находится на территории города, где ходят граждане, где ходят на работу люди. Сейчас зима, завтра будет температура плюсовая, эти животные начнут разлагаться. Начальник міського центру поводження з тваринами Владислав Мідляковський розповів, волонтери повідомили про 8 трупів тварин і запевнив, комунальники вивезуть трупи за межі міста. Виїде машина, забере. І в основному ми їх відвозимо в Нижні Вовківці, там є завод, який утилізує. На місці знахідки поліцейські прийняли заяву волонтерки Ольги Василевської. Пізніше речниця Хмельницького відділу поліції Світлана Свідерська повідомила, правоохоронці розпочали перевірку. По даному факту проводиться перевірка, подія зареєстрована в єдиному обліку. Наразі з'ясовують всі обставини. Ірина Аріон, Олександр Горішевський, Віктор Кривий. Новини Поділля Центр.